Федерації, меценати. Давайте почнемо з молитви. Отець Василь, зараз і розпочнемо. Найперше, хочу подякувати за запрошення. Мені, звичайно, приємно бути в такому поважному товаристві. Товаристві, яке нашої молоді. Хлопці, які на це святкування покликали мене, і ми починаємо з молитви. Такий добрий спосіб. Просимо, що Господь Бог дав сили, здоров'я, витривалості, наснаги всім, щоб наступний сезон ми трошки ще інакший рівень святкували, бо зараз надзвичайно є високий і добрий. Там вже перше місце, чи є там, а вже пізніше, вже може якісь і лігу поміняли, не якусь трошки вищу. Дуже приємно бути з вами. Помолимося, що Господь Бог благословив сьогоднішній день, гарне святкування. Почати, завершити, але разом з тим, щоб благословив на наступні успіхи. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині до всіх часів, на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Христе Боже, благослови, будь рабам, він буде святий, і все завжди, нині, до всіх часів, на віки вічні. Амінь. Ім'я Отця і Сина. Від Львівської федерації футболу до нас завітали заступник виконавчого директора Андрій Смольський, член виконавчого комітету ЮФЛ України Андрій Чолик. До речі, при Андрію ми грали з Братковичем, ми грали, програвали, і на останній хвилині була пенальтика, і ми перемогли. І матч в Одесі, де здобули бронзові медалі. І тут дуже таке важливе порівняння. І третя особа від Федерації футболу, арбітр комітету арбітрів Львівської асоціації Олег Кузик. Тепер наведу порівняння. При Олегу ми програли матч в Берездівцях. Мар'ян Любомирович відзначився там з різних сторін. І до чого веду? У нас є арбітр, який судив, і ми перемагали. А також є арбітр, при якому ми це так, що всі запрошені, всі в ділі. Вітаємо. Вітаємо, ну і наша камера, наше око, медіаспостерігач Федерації футболу і наш улюблений Адріан Веренецький. Вітаємо. Отже, слово надає Андрію Смольському. Мар'ян Любомирович, та як доктор, знаєш, під монастирі, то друг Миколи Петровича лучший. Він казав, що у нас є своя команда, вона буде грати. Бачите, минулий рік перший раз заявилися, пройшли групу без втрат, 8 ігор, 8 перемог, і потім невдача спіткала гірського спортсмена і, на жаль, вилетіли з плей-офф. Зробили висновки, провели гарне велике помпезне закриття, і того року з новими силами виграли третє місце. Молодці. Мар'ян, Львівська асоціація футболу веде останніми роками, бачите, роботу також у повноцінних, поки фігурувався футбол. Дуже багато нових команд з'являється, з сіл, з містечок.
міст, хтось створить там клуб, як Микола Петрович. В будь-якій лізі, як він казав, будемо грати. В будь-якій лізі. Лише би грати. Але приємно те, що у вас місцеві хлопці знайшли вас упор, як фінансово, так і, скажімо так, таку деколи з добрим кулаком роздівалися, що можна зрозуміти. Як всі писали в Фейсбуці, потім чемпіон заслужений, 6 ігор відіграв, найбільше з тих всіх, що є, і потім провели фінальний етап, ну, казали всім, що ви дійсно сильніші. Є молода зміна, яка підростає, заслуговує на увагу, заслуговує на те, щоб поповнити лави дорослої команди. Від асоціації футболу Львівської області, від асоціації футболу «Колос», де ви приймали участь, ми раді такому здобутку. Думаю, що команда буде розвиватися і, так як сказав пан священник, буде, може, лігу міняти. Не знаю, на яку. Там, до прем'єр-ліги Микола Петрович казав, що ще вам рано. Бо не може два миколаївських команди грати в прем'єр-лізі. Миколаїв в другу лігу, так? А в другу лігу замість вас, ви в прем'єр-лігу замість них? Другу лігу України. Ага. Ну, можливо, стрепочка, час. Стрепочка мав на увазі. Стрепочка, ну так, у нас є такий журналіст Андрій Мельницький, всі його знають, він пише там деколи на сайті. Він каже, Андрій Миколаївич, ну як таке може бути? От, ну, Микола Петрович, всі його знаємо. Ну і стрепочка. Ну як так може бути стрепочка? Ну, він три рази тяжче від нього. Стрепочка. Мар'яну він стрепочка. Але, як бачите, Микола Петрович довіряє Мар'яну Любомировичу всі питання, що стосуються жеребкування. До того року все було добре, у вас були можливості розвивати клуб далі, щоб за сприяння Святого Отця команда прогресувала, була друга ліга, прем'єр-ліга, всеукраїнські змагання, щоб діти з села мали шанс себе реалізувати як спортсмени. І громада жила не тільки футболом, а іншими інтересами, які є в громаді, але щоб був здоровий спосіб життя, здоровий дух і громадськість, яка у вас є в громаді, завжди хотіла кращого і більшого. Ми від себе будемо підтримувати ваші починання в доброму. То, що стосується дитячого юнацького футболу, тут і Андрій якраз і з Миколою Петровичем, і з Мар'яном спілкувалися про те, що ми будемо створювати регіональні центри дитячі на базі Миколаєва, Стрия, щоб можна було діткам грати з маленькими територіальними виїздами, щоб вони все ж таки росли. Від нас бажаю вам в першу чергу без травм, щоб всі були здорові. Завтра велике свято Михайла, щоб ви відвідали всі свої праздники, хто куди планує, в кого день народження. Храмові свята, з наближаючими святами Миколая і нашими різдвянами ми бажаємо гарно відсвяткувати. В повних складах ваших сімей зберегти тут все до наступного сезону, щоб у нас було мирне небо, щоб ми всі мали хороший настрій і героям України, які обороняють наші кордони. Слава Україні, а вам хорошої забави. Героям слава! Виходимо до нагородження команди. Отже, підходимо. Танчій Володимир. Вірт Назар. Він то любить сам. Рильо Віталій. Головне не мішати. Не можна мішати. Давайте ззаді на сцену. На сцену стойте. Марків Микола. Курбанов Олег. Гординський Микола. Оля. Я не грав, но я нигде не заиграл. Дзюрах Роман. Ярко Миколаївських полів від збірної Львівської області. Людина, яка грала на позиції не своє, лівий захисник. Відки там не грав, але Віталій Пономарів дав йому майбутнє. Янісів Микола. Яворський Максим. Федак Василь. Дудеш Микола. Болгар Святослав. Дудеш Роман. Козар Михайло. Дякую.
тренер Дудич Микола. Перша пацанинська Миколаїв. Федина Іван. Давидяку Мар'ян. Оленич Андрій. Денешин Мил. Президент команди Стрипа Мар'ян. Ну я понятно. І капітан Андрусик Роман. Микола Петрович Опрець. Ладки Андрій. Синенько Дмитро. Кахниш Василь. Педак Іван. Данчевський Микола. Ну, пацани, капітан Рома, то, за що ви боролися цілий рік маленькими кроками з літровим бачком, щоб ви могли святкувати. І на другий рік, я думаю, що з будь-яким комплектом медалей першої ліги приїхати в Лишенець. Давайте загальне фото. Перейдемо до наступної частини. Отже, у нас є номінації від Федерації футболу Львівщини і від команди Тенгінське. Шановні друзі, в кожній команді протягом сезону має бути лідер, який веде свою команду до перемоги. Хтось веде в роздівалку, хтось до бару, такі футболісти бувають, хтось десь шумить. Та як Стрибочка каже, ну то він ж не сильно його вдарив тільки раз на КДК. Ну буває таке, але за підсумками кожного сезону в кожній лізі визначається кращих гравців. Крім першої ліги, Микола Петрович. Крім першої ліги. За підсумками сезону 2021 року справжнім лідером другої ліги стала команда Тенгінське, яка в всіх матчах показувала хороший футбол, знімала всі свої матчі. І лідером тої команди
кращим півзахисником сезону 2021 року. Чому півзахисник? Бо він забивав найбільше голів тієї команді. Захищав і забивав. Визнано Романа Андрусика, тепер міське. Також за активну допомогу та всебічне сприяння успішному виступу команди «Темжівське» нагороджується президент футбольного клубу «Стрипа» Мар'ян Любомирович. Далі нагородження буде проводити Василь Іванович, я думаю, що ви розберетеся. Тому ще буде, каже. Отже, ми ще оприділили кращих номінаціях внутрішньої команді. І виходить наступне. Кращий воротар та чий Володимир? Кращий захисник – Андрусик Роман. Кращий півзахисник команди – Гординський Микола. Кращий нападаючий – Нога Святослав. Відзнака за адміністративну роботу – Козир Михайло. Відзнака за тренерську роботу – Дудич Микола. Тут я можу все сказати, або не сказати. Отже, тренеру-переможцю другої ліги Львівщини серед юнацьких команд відзнака Дудич Роман. Вітаємо! Результат по кількості юнаків дорослій команді. Дякую, продовжуємо паузу. За вашу дитину. Нас Андріан менше знімає. Молодежь. Зростаєте покоління. Ми знаємо, що футбол, знаєте, без фінансової підтримки, моральної, духовної не буває, тому давайте відзначимо наших меценатів в цьому сезоні. Оприск Микола. Подяка за співпрацю між командами ФК Миколаїв та ФК Темжівське. Шановне товариство, мені приємно сьогодні бути в такому місці, в такому святі. Чесно кажучи, прийшовши сюди, я зразу запитав по сценарію, що переживав
що якщо дадуть слово Смольському Андрію Миколаївичу, то вже потім після нього не буде що говорити. Це насправді така футбольна енциклопедія. Андрій Миколаївич, ну, всіх ви знаєте. Це в області, напевно, футболістів, напевно, 2000 дорослих, 2000 юнаків. Ви всіх знаєте на пам'ять всіх, хто за кого грає, хто коли грав, де починав і тому подібне. Хто з ким живе, це насправді. Він має навіть телефони жінок. Але ми сьогодні, Андрій Миколаївич, але ми сьогодні до того зібралися, сьогодні зібралися по дійсно такому, що там гірське бронзові місця, другі лізі області. Ще пам'ятаю, там того року, якщо не помиляюсь, 8 грудня ми святкували зовсім рядом там. Але в 2021 році, я думаю, спонсори зібралися, футболісти зібралися і доказали, що недаром в районі Миколаївському чи Миколаївській ОТГ тепер розвивається футбол. Доказали, що Миколаївська ОТГ чи Миколаївський район колишній є лідером серед районних центрів Домолівської області, які з радтехнікою командою в стикових матчах їх перемогли і зайняли третє місце. Тому хочу подякувати в першу чергу, напевно, футболістам. Вони основні особи були другої ліги нашої, ну, Тембрівське, спонсором Марину Стрипі і Зоряні Стрипі, і всім, хто там більш долучився. Хочу подякувати федерації сьогодні в лиці Чулик Андрій Смольський, який організовує нам ці чемпіонати. До речі, ну, і всім, хто долучається до нашого футболу, до миколаївського футболу, також хочу подякувати. І на майбутнє, в 2022 році, думаю, що ми не менш будемо розвивати футбол, не менш ми будемо фінансувати його. І я думаю, що результати буду ще краще, ніж цього року. Тому дякую всім, хто долучився, хто грав у футбол. І давайте святкуємо сьогодні і беремося в 2022 році до роботи далі. Марина Стрипі, такий кубок світу за розвиток футболу на Миколаївщині. А в мене право бачу. Гірське нагороджується Оприс Тарас. До речі, це була перша людина, яка відкликнулася на мою ініціативу для того, щоб придбати нам газонокосарку для косіння стадіону. Так що, яка досі навіть допомагає футбольному клубу на два. Дякую за запрошення сьогодні на твій чудовий захід. Теж хочу приєднатися до слів подяки Колі, що насправді Мирян буде робити дуже велику справу. Дуже, можливо, зараз не так буде оцінено, колись це буде оцінено ще більше. Тому бажаю вам надалі так тримати марку, далі, щоб рука там розвивався, і щоб ви ще були не тільки в другій, а й в першій лізі, можливо, ви сьогодні помітились. Дякую. Отже, за вагомий внесок у розвитку футболу в селі Гірське нагороджується Синенько Дмитро. Дмитро Михайлович, 2000 років займався командою всі часи складні і не дуже, так що великий внесок. Не забувати про вас. Я маю просню сказати. Можете і не пару, навіть багато. Знаєш, Вадим казав, дайте, ні, чому по мікрофоні не говорить? Він каже, я поговорю по мікрофоні, я себе не чую. Як я себе не чую, тут нагору всякий хірні. Я би говорив так. Я насамперед хочу подякувати Зоряні, що вона в село привела такого чоловіка. Добре, що ви граєте в футбол, ви такого зятя маєте. Добре, зять не грає, то вас не грає. А зять не грає, то гроші його грає. Мар'ян, я тобі хочу подякувати серйозно так за команду, тому що я... Тут пару чоловік є таких, що знає, що таке тримав. Футбол всі люблять, а що таке команду тримати, то не так. Особливо зараз, воно так просто.
тому що той кошти, здоров'я і проблеми, і всім не годиш, а він щось того має, а село танівця, то так було, є і буде. Хочу подякувати теж команді, і є така байка, не байка, яка от Бог коли створив людину, відповідно там дав два вуха, рот, ноги. Але ніхто не задумував, що чому два вуха? Два вуха, щоб добре слухати, а рот один, щоб менше говорити. А ноги дві, можна було на одній ходити, ну можна впасти. Щоб наші футболісти, коли виходять на стадіон, хоч трошки думали, що ноги не для того, щоб ходити по стадіону, не можна себе гол забити. І всім подякую, і дякую за те, що ви мене запросили. Від Дмитра Михайловича подарунок, який він себе готував. Я щось переживаю. Я не знаю, чи то всім стане 18 штук. Ми поділимо. Так. От такий скромний, на пам'ять їм. Дуже класно. Є два команди зараз, а тут нова. Тут хіба один футболіст на жінці, і старих, хто Гординський. То навіть люди, на стільки, на якого ти живе, так він грає. Я не знаю, кому давати, хлопці дії. Хоча ж ніхто немає просто. Гординському не давай. Так. Гординському не давай, бо він там є. Там нема, Сеня. Давай, я там є. Мара, давай. Один мені лишив. Я думав, що вам не ставить. Мешка? Мешка дорога. Ви маєте піднювати? Так, я вже сьогодні. Мешка. Так. Всі? Давайте дамо один на Миколаїв повісти. Завагомий внесок, увага, завагомий внесок у розвиток відеопростору команди, зйомка матчів, відеонарізка, нагороджується Гарнецький Андріан! Дорогі хлопці, я вас вітаю з перемогою. Тому що не зупиняйтеся на досягнутому. Звичайно, друга ліга – це дуже добре. І добре, що ви зайняли там хороше місце, друге. Але все одно, дивіться вперед. Друга ліга – це вже пройдено. Головне – дивіться вперед. На першу лігу – розрахунок. Виїхали сюди по дорозі, Мар'ян каже, ото справа город, того, біля стадіону. Кожен футболіст має город. Він каже, може мені тут город дадуть, Мар'ян. Я думаю, що чисто кожен удар. Біля самого лісу. 600. Дякую. І металошукач. О. А от для чого город. Хлопці, мені дуже приємно, мені надзвичайно приємно. Я дуже рада за вас. Всім бажаю вам міцного здоров'я. На наступний рік, якщо наші збори будуть позитивні, може якраз в першу лігу підемо. І в перші лізи вам бажаю тільки золотих медалей. За вас, хлопці. Такий основний подарунок за виведення команди на новий рівень, на вищий рівень, на цей... Ми там з хлопцями радили, знаєш, думаємо, ну що тобі купити, ну Q7 маєш там, ну чим ми можемо порадити? Q8 є, що чекай. Чим можна порадувати? Телефони є, машина є, знаєш, і щось мені прийшла в голову така думка, інколи є речі, які, ну не матеріально, а от вони так духовно прям, ну так надихають, знаєш, і прийшла мені така думка подарувати тобі такий, від цієї команди ексклюзивний, чекай, ще стій, ексклюзивний такий
Подарунок, так. Зараз ми його трошки вгадаємо, може. Принаймні постараємося зараз. Значить, це буде футболка гравця. Свій час викликався в збірну України. Гравець Нева Тернопіль, Олександрія, Арсенал Київ, Металург Донецьк, Сталь Кам'янське, Олександрія. Останню команду не називаю, бо то вже буде все понятно. У кого які є думки на рахунок цього? Білевський. Ні, Білевський не грав, на жаль, тих командах. Ну, давайте так. Так як ти зараз вже таку воротарську професію опановуєш, від тебе спеціально, від Юрія Панківа, футболка, вітаємо! Я думаю, що трошки натягнемо, трошки цей Юра передавав вітання, казав, що ми прибавляли з року в рік, щоб це. Але я скажу, Паньку треба що... управлятися, бо інакше. Ну він ще не в тій масі, так що вітаємо. Нічого, закінчить кар'єру буде. Дякую, хлопці. Лучачку Михайлову. Всім добрий вечір. Слава Ісусу Христу. Я перепрошую, що повернувся. Я в першу чергу хотів би вас всіх щиро привітати із завершенням цьогорічного сезону, із заняттям бронзових медалей чемпіонату Львівської області серед команд другої ліги. Це велике досягнення. Також хотів би подякувати кожному з вас, всім нам, як команді, особливо нашим футболістам, за те, що дарують нам позитивні емоції. Також хотів би подякувати всім тим, хто докладається, розвиває футбол. Звичайно, особливо Мар'яну Любомировичу Стрипі, подякувати всім, хто фінансово підтримує, подякувати тренерському штабу, ну і, звичайно, вболівальникам, які завжди вболівають, незважаючи, чи це військово ми граємо, чи граємо на виїзді, адже Львівська область нас велика, доїзди не завжди часу вистачає, щоб доїжджати. Ну і хочу побажати вам всім міцного здоров'я, побажати вам всім Божої опіки, мирного неба і, надіюсь, на наступний рік ми вже будемо грати як мінімум в фіналі. Хотів би від себе такою подякою Мар'яну Любомировичу вручити вашого дозволу. Ну і я хотів би в такому нашому дружньому товаристві привітати ще свого друга, людину, яка завжди дарує нам такі позитивні емоції. Василь Федорович Кахнич, який на днях святкував свій день народження. Василь Федорович. Всім дякую. Номінацію. Загалом, історія була така, що придумати, отак як воно було по сезону, там смішна, як то кажуть, з гарбелями і так далі. Симулянт року піднімає руку. Досвід команди. Тачі Володимир. Володимир Спортивний, вірт назад! Ворота! Ель Капітано, Андрусик Роман! Скажу вам, знаєте, я вчився в медуніверситеті. Як-не-як, скажу вам, знаєте, ну, за всі роки, то щось схоже на те, що як ми грали той сезон. Вчився, була в нас така предмет, такий анатомія. Нелегкий, її треба було вчити.
ми прийшли на пару, я був один з них. Голосніше були без мікрофона. А, був один, ну я вчив. Трохи вчив, трохи не вчив, але як-не-як на ту пару вивчив і отримав 5. І прийшов до мене студент, який каже, а ти скільки отримав? 5. А кажу, а ти скільки? 3. Ну, ти повивчиш та все. А він каже, а ти вчив? Він каже, я вчив. Я вчив. Він каже, ну та ти вчив, та ти отримав 5, та тобі добре, все. Каже, а я не вчив і отримав 3. А ти попробуй не вивчити і отримай 3. Ну вивчив, та й отримав 5, та й все, ти молодець. А ти попробуй ні хрена не вчи і получи 3. Знаєш, так само, як ми грали той сезон. Ти попробуй ні хрена не тренуйся і займи 3 місце. Я хочу подякувати нашому тренеру Миколу Михайлову. Рахіти, не рахіти. Я думаю, що кожен з нас може сказати приємне слово йому і подякувати за те все, що ми пройшли. І як-не-як ми чогось та й досягнули. Дякую вам. Всі говорять про першу лігу, як не я. То все буде вирішувати Мар'ян Любомирович і керівництво, але ну підемо. Грати я за вас не буду, так що давайте. Грати ми то будемо, знаєте, але краще бути багатим капітаном, ніж бідним майором, так що давайте ми другу лігу, щоб першу нічого не зробити. Настільки вивчився на лікаря, і зараз працює лікарем в Львові лікарні, так що... Хочу мати ні слова. Далі в нас така номінація. Давайте ми її вгадаємо, хто буде її власником. У нас є футболіст, який був заявлений в цьому чемпіонаті, але не зіграв жодної гри. Тут номінація «Травма сезону». І номінація «Травма сезону» Марків Микола. Далі також цікава номінація. Знаємо, що до нас приїжджали з програми «Реальний футбол». І дивимося сюжет. Тут номінація, а тут дають інтерв'ю, пише там прізвище, ім'я і директор стадіону. Отже, директор стадіону, директор на полі. Грильо Віталій! Номінація «Прорив року», думаю, тут всі погодяться. І «Прорив року» нас отримує Курбанов Олег. Як казав же Андрій Смольський, і в районі пограв, і в області програв. Отже, номінація «Характер року», «Характер команди» Гординський Микола! Втілюють таку, можна сказати, стабільність, впевненість. І нагорода «Стабільність року» отримає Дзюрах Роман. Дякую! Дякую!
поважна честь для мене. Мені дуже приємно отримати цю нагороду. Я думаю, що я думаю, що всі ми заслуговуємо того, щоб бути тут. Тому що без нашого якогось складу не буває того, що ми сьогодні отримали. Сьогодні хочу побажати всім хорошої забави. Того, що ми отримали, це є результат всіх нас, тому що ми вклали багато чого в цю подію. Всім здоров'я, радості, достатку і хорошого вечора. Дякую. Слідуюча номінація, знаєте, ми приїхали в Радехів, а там велике поле. Кажемо до одного футболіста, тут для тебе поле, ну якраз від прапорця до прапорця. І вибрали номінацію «Швидкість сезону» Федак Василь. Номінація «Молодий, перспективний, перспектива року» Яворський Максим. Інакше твою рідну сумля. Чи всі знають, хто приїжджає в Гірське, що в Гірське добре ще приїжджати. Чому? Тому що те, що після футболу, а те, що після футболу, це все потрібно, щоб організовувалось. Отже, за організацію «Поляна», банкет сезону, Янісів Микола. Номінація «Легіонер сезону» Нога Святослав. Далі слідуюча номінація, знаєте, коли приїжджаєш там з більш статусної, соліднішої команди, там менш статусно, можна так сказати, ну, виникає враження, що ну, приїхав так відіграти, щоб це, але не в нашому випадку. І за це ми дякуємо футболістам в КП Миколаїв, які приїжджали, викладались, не забирали ножки, як то кажуть, і боролись до кінця. Отже, подяка Гроцеві фарм-клубу в КП Миколаїв за проведений сезон команді «Темп Гірське». Федина Івану! Дякую, скажи і все. Давай, давай!
дякую. Подяка гравцеві ВК Миколаю, Гриця Ярославу. Він мав особисто вручити. Як ти можеш про нього говорити? Я за нього просто говорити. Тепер поясню ще, в чому нюанс. Гра з Радеховим, ну, хтось приїхав швидше, хтось пізніше, я приїхав там швидше. Дивлюсь, один футболіст вже є, ну і там з ним ще кілька, але зараз мова йде про нього. Ну і щось наші так збирались тяжко, і він проявив ініціативу, і каже, хлопці, та йдемо вішати сітку. Я кажу, ну це дійсно нова історія, футболісти ФК Миколаїв вишують сітку в команді Тебірське. Отже, подяка гравцеві фан-клубу ФК Миколаїв, Синишин Ігорю! Без мене. Це значить, ну, такого ти не граєш. Не говорящий попадається. А вішати сітку, ну, нічого тому страшного немає, як бачимо. Ну, каже Любомир, що тут пенальті сезону. Не в нашому клубі. Не в нашому клубі, так. Ну, подяка, насправді, Ткачу Назару. Також просто передати. Петрович, напевно, хотів передати бідному там більше, знаєш? І остання нагорода. Подяка гравцеві фарм-клубу ФК Миколаїв Климу Богдану. За вагомий внесок у розвиток футболу Козар Михайло. Привіт, я за це все хочу всім нам подякувати. Кожна людина, яка тут сидить, я їм дякую, тому що сьогодні знаходимося на тому місці в області тут. Дякую. За вагомий внесок дитячого і дорослого футболу Дудич Микола. Хлопці, я приєднуюся до всіх слів сказаних. Приємно, приємно. Продовжуйте працювати так, як ви працюєте. Бо я бачу в даний час, там біля мене є майданчик, я бачу, як хлопці збираються. Вони молодці, вони то хочуть. Як так будете продовжувати, буде результат. Молодці. Ну, тут я оголошу. Подяка тренеру, організатору, ведучому сьогоднішнього нашого свята, Козиру Василю Івановичу. За новому енергію. А, ну, дійсно, прозвучало дуже багато привітань. З своєї сторони хочу подякувати Маріну Любомировичу, Зор'яні Стрипі, хлопцям. Знаєте, всі, хто бачить там, ну, фінальну картинку, там відео, перемогу, там, поразку, нічю, якісь інтерв'ю і так далі. Ну, це все не просто так, в це вкладається багато сил, щоб почати з нуля і дойти до того, що в нас зараз є. Ну, це колосальна робота. Тому подяка всім вам, всім нам і всі молодці, а далі тільки більше. Не личить нам вже, хлопці, програвати.
кінця, тримати темпі до кінця, бо в нас задача непроста, ми вірим всі, хто повний запуск, ця осінь для людського золота, ми вірим всі, хто повний запуск, ця осінь для людського золота. Прощаємось з футболом, тому що йдуть роки, минає час. Ми іншим віддамо свої футболки, нехай вони заграють краще нас. Тримати темпі до кінця, бо в нас задача непроста. Ми вірим всі, хто болить запуск, ця осінь для людського золота. Повний запуск, ця осінь для людського золота. Згадаймо всіх із нашого футболу, про тих, хто є і тих, кого нема. Піднімемо за них свої бокали і вип'ємо, що грали не дарма. Олє! Повний запуск, ця осінь для людського золота. Команда темп села людського,